Да. Мій скетчбук. Ось такий ось він. Звук зламався під час запису цього всього, тому доводиться його накладати згори. І він окремий, і тому це буде трошки дивно. Але це не важливо абсолютно. Такі ось мої наліпочки з Militant Zone та Kingston Fury оперативна пам'ять. Чудово. Що сказати? Не знаю, про що я тут говорила. Скоріше все про те, що цей скетчбук прям... Це Moleskine. Я дуже любила Moleskine раніше. Постійно в них малювала. Мої улюблені скетчбуки всі були Moleskine. Мені дуже подобався папер. Незважаючи на те, що я була бідна, їх завжди купляла. Тепер я більш не бідна і вирішила купити один для ностальгії, і папер мені взагалі не сподобався. Більше не буду їх використовувати, виходить. Да. Тепер я, скоріш за все, буду розповідати про те, які я матеріали використовую. Ой, ні, оце волосся. Яка ж ти огидна. Клячка це класика, люблю клячку. Все інше просто не стираю, оскільки я люблю м'які олівці. Так, шукаю, що ж у нас далі? Ідемо далі. Розтушовка. Скручений папер. Постійно цим користуюсь. Щоб розтушовувати. І олівець з подовжувачем. Використовую подовжувач навіть на дуже маленьких форматах, тому що мені так більше подобається. Тому що це більш естетично і приємно тримати в руках. Олівець дуже м'який. Не видно. Жах. Який жах? 8Б. Давай, 8Б. Супер. Класика випускника Радянської художньої академії. Хоча я не випускник. Точити олівець. Ми зрозуміли. Всі знають, як точити олівець. Дивимося скетчбук вже нарешті. Давай. Так, це мої номери телефону, їх не можна бачити. Це перша сторінка. Скетчбук начатий у 2023 році. Здається, це вже трошки нереально. Ладно. Що ми тут? Окей, наступна сторінка. Якісь автопортрети і малюнок. Автопортрети, малюнок по книжці, яку ми вивчали в школі, там, де якогось російського хлопчика депортовані татари, здається, вбили і напхали туди кукурудзи всередину нього. Я не пам'ятаю, що за книга, я пам'ятаю, що ця сцена була трошки страшна, реально жорстка. І мене здивувало, що ми таке в школі вивчаємо. Да, вона, здається, була заборонена дуже довго через це в Радянському Союзі. Отак от. Далі тут значна частина скетчбуку, це буде моє намагання зробити інктобер. Не знаю навіщо, це знову ж таки вже 2023 рік. На кого це, хто в цьому приймає участь, я не розумію, але це, можливо, як і огляд на скетчбук, якесь намагання зробити щось, що робили круті люди, коли мені було 14 років і я вчилася малювати. Ця картинка прикольна. Це на іншій половинці ми можемо бачити, що це 2023 рік, і всі грали в одну і ту саму гру. І щось по ній малювали. Наприклад, своїх улюблених персонажів. Так, що тут у нас? Квитки якісь. Це непогано. Це квитки в Лондон. І квитки на транспорт у Варшаві. Чудово. Продовжується інктобер. Це було трошки душно робити, насправді, тому що, робити в скетчбук тільки закінчені картинки, серйозно. Ще й кожен день, ще й ти зобов'язаний це робити. Це ніколи добре не закінчується, але, в принципі, пара хороших ідей з цього виросла. Так. Ось, наприклад, ця картинка. Вона непогана.
І ось ця дуже хороша. Я потім ідею використовувала, а та, що друга, вона гівно, взагалі я її не пустила навіть, це позоріще. Це ахуєнно. Ось тут все прикольно, так, все прикольно. Хороша тема. Я тоді жила була вимушена жити там декілька місяців у селі, у лісі. І як ви можете побачити, мене потягнуло трошки в окультну в окультний бік. Так, я це потім довго досить використовувала в своїх роботах. Хоча вже починає підзайобувати. Давай, гортай. Ну так, продовжується вся ця шня, яка почалась від ізоляції. Ну ладно. Так, ну, це було весело малювати, так. Це якась хуйня, ну ладно. Так, це вже повинні бути закінчено. А ні, ще будуть картинки. Це я читала Миколу Міхновського. Було дуже... Це треба відчувати, я думаю, не читати в книгах, яким більше 100 років. Ну, це непогано. Те, що зліва справа, блядь. Ну, коротше, Карлач мій любимий персонаж. Так, тут у нас продовжується. Це непогано, мені подобається форма. Ну все, це кінець Інктоберу. І дякую Богу за це. Я його не закінчила, бо він мене заїбав, і він нікому, очевидно, не був потрібен. Що було очікувано. Ну ладно. Так, ну що ти ще хочеш там показати? Ну всі все бачили, давай далі. Так, це, напевно, я. Так, це, напевно, я і якісь прикраси з англійської барахолки. Я в версії 2022 року, я так була одягнута колись в метро. Ладно. Щось я хотіла цим сказати. Ой, ну, скетчбук і скетчбукінг. Тут у нас, я грала в Resident Evil 4 ремейк влітку. Мені дуже сподобалось. Це Ешлі, очевидно, бо здається так звуть, ну ладно. І це взагалі ремейки Resident Evil мої улюблені ігри. Ось. Так, це я була на вокзалі в Тернополі. Так, намалювала військових, які стояли і курили вночі біля потягу, що зараз от-от прийде. Непогана композиція, мені дуже подобається ця картинка. Так, тут ви ще можете бачити, що в мене вже руки в олівці від цього огляду. Ну і там, що це? Якісь люди сплять в потязі. Так, це я прочитала Донні Тарт. Непогано. Неохайно, але непогано. І книжка непогана. Ця сторінка людям, яким я показую цей скетчбук, дуже подобається, а по-моєму вона дуже вимучена, окрім ось цього паттерну, який я показую зараз. Ну, типу, не знаю, обличчя лицаря непогано, так, згодна я з минулого. Це, душновато. Якісь продовжуються скетчбукінги, якісь портрети дуже сильно низького рівня. Виглядає, якщо ще я малювала там років в 14 навіть в своєму першому скетчбуці. Ну і ладно. Взагалі цей весь скетчбук – це мої намагання влитися в малювання, яке для мене веселе після жорстких перепрацювань. Дуже багато робила я. Вигоріла. Намагаюсь влитися. Моя кішка. Загадкова жінка з копитами. Було дуже весело малювати. Так. У мене там буде ще декілька загадкових жінок. Що ти ще показуєш? Давай далі, блядь. Господи, цей розсинхрон відео і аудіо, це просто мене вбиває. Хіба ж? Ця сторінка, ну що про неї сказати? Наполовину душна, наполовину нормальна. Те, що ось це, да, це непогано, тут прикольні лінії, я це пізніше використовувала, ідеї цієї форми. Їбала цієї дівчинки я використовувала пізніше. Так, а інше душно. Так, це непогано. Це непогано. Це, продовжується та сама гра. Мені дуже сподобалися медсестри та їх бос. Дуже класний дизайн.
Зрозуміло, з яких причин. Це все прям щось створене для мене. Хоч і не дуже оригінальне, але дуже приємно на таке дивитися. Ну ось я це і намалювала. Хулі тут казати. Чувак цей теж мені просто дуже сподобалось, особливо з тим окультним поворотом моєї свідомості. А те, що я зараз показую, це теж прикольно виглядає, мені подобається цей ефект. Форми ахуєнні. Ось потім це також використовувала. Якийсь фолк-хоррор і спіжний дизайн жінки у платі та дуже сильне давлення на роботі, щоб ми більше продавали, тому що продажі впали. Так, це що? Це кролик дуже гарний. В мене тут буде гіперфіксація на якомусь вікторіанському окультизмі з головами тварин. Скажімо так. Ну, якийсь Расті Лейк місцевого розливу, якщо чесно. Так, ну це дуже непоганий розворот, це мені подобається. А це дуже ахуєнно, це моя улюблена картинка, я потім по ній діораму зробила з коробок від Амазону. Настільки мене це вразило. Було весело, піздець. Ну тут далі буде огида. Це ахуєнно, це дуже круто, це, елегантно, красиво, приємно. А ось це просто огидно, я хочу вирвати собі руки. Ой, блядь. Продовжуються якісь вимучені картинки. Це, можливо, я вже лягла в больницю. Ага, ця тема теж непогано. Так, тут я дуже довго намагалася намалювати козла з ліхтариком, коли лежала після операції. Це найкраще, що в мене вийшло. Ось так. В мене була температура 39 градусів, як реакція на наркоз. Було погано, але картинка піздата. Ось, мені подобаються ось ці переходи з синього на рожевий. Дуже класно. Так, далі в мене був... Давай, лістай. Ось тут в мене був кошмар про домашнє насильство, але головне тут, що тут є також переход з рожевого на голубий, або навпаки, і це виглядає дуже прикольно. В цілому тут прикольні форми. О, це мій шедевр. Це мене настільки вразило лежати в больниці, що я намалювала таку мапу. Тут багато деталей, тут можна розглядати вічність, просто навіть не знаю, що сказати. Придивіться самі і восхитіться. Я таке в школі малювала, до речі, на мене донос. Я таку хуйню намалювала з мапою школи, такого самого приблизно змісту, і на мене донесли директору. Або класній керівниці. Блять, хто вони? Важно. Коротше, така сторінка непогано виглядає. Це я подивилася американську історію X, ці кролики ахуєнні, це моя подруга, її дитяче фото перемальоване. А поплава по окультизму продовжується і не закінчиться до кінця цього скетчбуку. Ця сторінка крута, навіть розворот, але зміст це просто мега крінж, хоча виглядає непогано. Автопортрети. Це моя кішка і шипучка. Лінії прикольні. А ось те, що з правого боку хуйня повна, якийсь черговий емопортрет, нехай існує. Знову автопортрет вже, не дуже прям поганий. Нічого цікавого, це Вітя Мітя. Ось, сидить, хаве, суп з яблучками. Крута картинка, так. Це в Харкові я вже живу, коли в мене тут є жучки, мої жучки колекційні з журналів, які у склі, знаєте, ось я їх намалювала. Вони в мене на вікні стоять, і мені постійно страшно, що якщо щось в'єбе, то ці скляні штуки з жуками всередині розлетяться, і це буде прям супер огидно. Блять, ладно. Так, тут продовжується скетчбукінг. Це дуже вимучено. Це більшість цього дуже вимучено, окрім того, що я показую, ось ці 3 картинки, вони непогані. Хороша форма дуже.
О, це я бухала з колегами і після цього малювала. Це якесь дорохидоро, і в принципі в мене продовжується якась поплава по рукам з рота. Це я продовжую витягувати натхнення, яке я отримала, коли була п'яна. Ага, тут немножко змінилося освітлення, але ви мені вибачте, будь ласка. Да. То що, таке життя. Що я тут кажу? Що друга половина мені вже не так подобається. Скетчбук, нариси, крута рука. Не подобається взагалі хуйня повна. Намагання жалюгідне повторити успіх тієї мапи. Також хуйня повна, вимучена. Ми ж нікого не засуджуємо. Так, тут у нас є головне, що на цій сторінці є, це те, що тут цей чувак, на нього похуй, ладно, він не прикольний, і Кім Петрас. Це Кім Петрас. Ладно. Хороша ідея. Коли я її почала, вона виглядала трошки вимучено. Знову ж, вибачте за овер'юз цього слова. А ось тут вже вона хорошо виглядає. Ось. Якщо долбитися головою в одну стіну, в кінці може іноді щось і виходить, але не завжди. Це був мій останній день життя в селі, оточеному лісом. Я вирішила погуляти все ж таки по цьому лісу з метою замальовок. Непогано відчула себе як у дитинстві, коли жила у Харківській області все літо і займалася тільки цим. Якісь це вже намагання дизайнити, це намагання, на яке я тільки що показала, мені сподобалось. Це непогано також. Це ахуєнно, це просто ахуєнно, мені дуже подобається. Я дуже цим пишаюся, цією ідеєю, і дуже сподіваюся колись її використати. Не знаю, чи вийде. Досі не вийшло. Продовжуються замальовки дерев, продовжується намагання якось це... Це з якогось коміксу спливло. Я не пам'ятаю, якого. Так. Хуйня. Ось це непогано. Цікаві форми. Так, ось по цьому я потім намалювала картинку вже на айпаді, тому що тут прикольні лінії. Якось так. Так, що тут? Це дуже прикольно виглядає, мені дуже лінії подобаються, це знову ж я. Дуже вільно, дуже неохайно, дуже класно. Це в мене хронічний цистит, картинки не дуже. Це прикольно по дизайну, така норочка фавен по фігурі. Так. Що ж ти розмиваєшся постійно? Ладно. Така сторіночка, це, всі подивлення, це прикольно. Це якийсь душний скелет. Це прикольно по формі, але написи мені взагалі не подобаються. Так. В цілому, да. В принципі, хороші наброски на сторінці. В принципі, хороші. Цей розворот мені дуже подобається. Дуже гарний. Дуже хороші форми. Композиція ідеальна. І що? Тут намальований смітник біля дому, в якому я тимчасово в міні-евакуації. Так, це в мене були проблеми зі здоров'ям. І це надихнуло дуже... Це Лора Палмер. Там буде потім якась дуже дивна поплава по Твін Піксу. Взагалі без причин. Тривога за здоров'я продовжується. В принципі, непогана сторінка по формам, по ідеям, але текст крінж. Ця сторінка мені також дуже подобається. Не дивлячись на те, що вона надихнута просто тривогою за здоров'я і чергою сільпо. Композиція супер, форми супер. Так, все абсолютно тут подобається, грибочки супер. Так, я була в Карпатах.
так сказати, отримала ось це. Ходити в таке я засуджую, звісно, але треба ж було зберегти, тому що мені 13 років, реальні настоящі проститутки. Це я подивилася Fallout, картинка посередня, серіал також посередній. Так, була у Карпатах, як ви можете побачити. Так, це картинка така якась. Не знаю. Так. Тут що? Картинка про сирок зліва. Не цікаво, це цікаво. Правий бік дуже крутий, мені дуже подобається. Ахуєнно. Цей розворот теж тупо ахуєнний, це гра Фельвідек. Ось, мені дуже сподобалось. Дуже хороша музика, графіка, сюжет, душевно, прикольно, ще й про Східну Європу. Здається, там нещодавно додали російську мову, тому не знаю, чи варто це покупати тепер. Але, я грала в це, коли ще цього не було, і отримала своє задоволення, що я можу сказати там. Так, а тут у нас Аліса, я пограла в це, було дуже душно. На фоні в мене намальований під'їзд у Харкові до війни. Дуже прикольний ефект ручкою, мені подобається. Дуже гарно, прям, геніальна ідея. Ось так. Да, хороший розворот. Що ти кажеш? Гра тобі не сподобалась. Не сподобалась. Зрозуміло. Однотипні противники. Що, на комп'ютерних іграх весь світ тривається, чи що? Так, це душно. Дуже пафосно на надписі. Це мені хотіли прописати антидепресанти. Ефект ручкою прикольний. Знову ж таки, але не такий прикольний. Не такий прикольний, як на попередній картинці, коли я це тільки придумала. Да, всі пам'ятають, це було 5 хвилин тому. Давай, покажи ще раз, давай. Я ж знаю, це там пишаєшся. Давай, клас, ахуєнно. Ось. А так, не знаю, виглядає, в принципі, непогано, але, не знаю, стосовно змісту. Це повинен бути Дейл Купер. Знову якась дивна поплава по Твін Піксу продовжується. Чисто експериментальна сторінка. Виглядає, в принципі, непогано, але кожен день я би так не малювала. Хоча цікаві ідеї, наприклад, як ця рубашка тут є, це можна було б використовувати. Це Донна і якась сова. Я не знаю, коли це скінчиться, я просто не розумію себе. Це я у 2022-му, це моя кішка, це я зараз. Ось, так, це я зараз. Далі у нас дуже крутий вампір. Мені дуже подобається, як він виглядає, абсолютно ідеальний набросок. Хочу потім це використати. Так, це ще один вампір, вже не такий хороший, це повинна була жінка у коробці, яку похитили, і вона вкрита жуками, тому що вона дуже довго в ній лежала, але не дуже вийшла. Це, так, брудні ручки. Ще й фон брудний дуже. Жах просто. Свиня. Жінка-вампір, не дуже цікаво. В цілому розворот хуйня, наступний, також без коментарів. Так. Це моя подруга спить, а це, такі криски непогані. Але, знову ж, це перероблена ідея з Пінтересту, тому прям не шедевр. Але класно виглядає. Це я сиджу в трусах у тої подруги вдома, це її комп'ютером і цвіточки з Карпат. І тут ще дуже багато буде не дуже, ладно, набросків з Карпат. Кабанчик – це там якісь шутки про моїх друзів. Так, дуже душевно було малювати ось це. Дуже гарні наброски, знову ж таки відчула себе дитиною. Більше дуже гарних, приємних, живих набросків з Карпат. Так, що тут у нас? Це вікно в кімнаті, де ми спали, це світильник в кімнаті, де ми спали. І ці жінки виглядають також непогано. Тут. Це непогано, до речі. Пузо. Конячки, кава, похуй. Це моє цілком враження людей, які живуть на Закарпатті, без образ, але мені було трошки сумно від цього.
Ну і тут вже вокзал у Ворохті. Люди, які продають сушені гриби на вокзалі у Ворохті, і проводник сидить, стоїть, заходить, запускає людей у потяг. Непогано. Це стою під душем з точки зору душа. Отак от. Прикольно. Хороші форми, цікаві, смішні. Якось так. Це що? Ну, піська, так, смішно. Якась хуйня з Аліекспресу, що я засуджую, але це не моє, і воно в мене залишилось. Тепер псує мою репутацію. Це не можна нікому бачити, до речі, це треба приховувати жорстко. Так. Ну, коротше, це вже останні сторіночки, тут в цьому щось є. Але в цілому це вже останні сторіночки, і тому не дуже старалася. Так, це моя любима частина. Це я, коли тільки приїхала в Харків, ходила на риси у кудись там, коротше. Мені дуже подобається ходити на наброски з натури голих людей. Мені дуже весело від цього. Відчуваю якесь нереальне задоволення. Та в цілому, ніби я дуже втомлена після таких речей, але відчуваю себе, ніби я повністю реалізувала все, що треба в житті. Ну і наброски, очевидно, ахуєнні. Дуже красиві, мені дуже подобається, дуже собою пишаюся, абсолютно впевнена в своїх навичках щодо цього. Так, ну я не знаю, що тут коментувати. Це, тупо геніально. Геніально. Ахуєнно. О, моя кішечка. Магічно, чудово. Кайфово, красиво, сексуально. Ні, не сексуально, ладно, все таке. Але приємно на це дивитись. Ну, тут цей набросок трошки такий, але з ким не буває. Ну і це остання сторіночка, виходить. Оце непогано, але трошки там. Є питання до цього, але непогана штриховка. Ці штуки мені дуже подобаються, дуже ними пишаюсь. Колись, сподіваюсь, намалюю це ще раз і використаю це. Ну і це кінець, тут в мене купа приколів, але мені щось вже трошки лінь їх показувати. Там же все одно нічого цікавого немає. Квитки з подій, там цвіточки з Карпат, із лісів. Що там може бути? Плащ з поясом? Ні, плащ з поясом не тут. Ну це все, в принципі, що вам сказати. Дякую за перегляд. Як же в мене болить язик. Да, скетчбук крутий. Все, пока.